19 січня православні і греко-католики в Україні відзначили хрещення. Це третє велике свято різдвяно-новорічного циклу. З ним пов'язують хрещення в ріці Йордан Ісуса Христа. У храмах урочисті богослужіння освятили воду. За повір'ями, вона в цей день набуває особливої сили і цілющих властивостей. Масове святкування хрещення у Києві традиційно проходить у гідропарку. В годи Дніпра там освятив почесний патріарх Православної церкви України Філарет. Протягом дня пірнути прийшли тисячі киян. Yeah.